Немає учителя в світі над мудрості слово. Воно до рятунку приводить завжди поступово. Доброго здоров'я, шановні телеглядачі. Я радий вас вітати у нашій програмі «Моє слово». Ми з вами живемо сьогодні в такий непростий час. Це час війни, це час потрясінь, це час, коли ми відчуваємо великі втрати і розуміємо сутність того, що з нами робиться. Але якщо брати так у цілому нашу галицьку українську історію, ми ніколи не жили інакше. Ми з якогось часу, втративши навіть свою державу і попавши під залежність якихось других держав, ми мусили виживати, але ми не стратили того духу своєго українського, галицького. Ми зберегли свої традиції, ми зберегли свою культуру, ми зберегли свою пісню, своє слово. Ми зберегли на рівні генному оце величне, що є у кожного народу і найбільше у нас, українців. І торкаючись письменницького виміру, я як письменник досліджував багато тем у нашій історії, але, зокрема, я у свій час написав таку невеличку повістину, це було під знамення білої блискавки. Я переслідував туди ціль показати велич, показати свою містину Тустань, що вона була при князівському часі, і вона лишилася до цього часу, це село. Я, досліджуючи то, стикнувся іменно з таким виміром, як князювання князя Романа, а потім його синів Данила і Василька, і їхньої мами Анни. І ця повістина в свій час, коли йшла презентація, Євген Баран, це наш на той час був голова спілки письменників області, і він тепер, ми його знову переобрали головою спілки, він мені тоді на рівні такого критика, бо він писав переднє слово, і каже: Володимире, а чи не погодив би тися дослідити оцю часину князівської доби, це велич Галича, це велич Галицької землі і української землі, чи ти не погодився провести це дослідження? І так народилася моя ідея, бо наша спільна ідея народилася написати спершу один роман Анни Єфросині «Велика княгиня Романова». Чому так сталося, що не Данило Галицький, не Роман Всеславович, а іменно Анна Єфросині «Велика княгиня Романова»? В кількох словах вам розкажу, що, хто таки була княгиня Анна Єфросині. Це була візантійська принцеса, це була друга жона Романа Всеславовича, і вона йому породила два сини, це князь Данило і Василько, які князь Данило пізніше став королем, коронований був. І так сталося, що рівно коли вони утворили вже Галицько-Волинську державу в 1199 році, і коли Анні виповнилось 25 років, і вона породила двох хлопчиків, і Данилові було на той час 3 рочки, а Василькові рочок вбивають підступом їхнього батька Романа, і вони лишаються без захисту, вони лишаються без крила, вони лишаються без князівського захисту, і крамольні галицькі бояри тоді посилають убивць, щоб знищити Анну і знищити її синів. Але, маючи велику підтримку Анна від простолюдинів, від грацьких мужів, від середнього боярства, купецтва, звичайно, вона переховувалася 17 років по Галичині, по Володимирі, по полях, по оселях смердів. І вона вижила, вона відвоювала, тільки завдяки своєму розуму відвоювала Галич і Володимирію. І її сини
стали князями, великими князями Галицько-Волинської держави. Щоб я не був голослівним, є мова от роман трилогії Романовичі, бо в мене вийшло три книжки, це дві книжки Анни Єфросині «Велика княгиня Романов» і третя «Брати, піди», яких я об'єднав під грифом Романовичі. Романовичі чому? Тому що вони були сини Романа, і так по-народному їх стали назвати Романовичі. І чим велична ця родина, або чим велична ця династія? То, що Романовичі на теренах Галича і Волині, і Києва княжили 136 років. І княжили не зле, а добре. Тому що літописи кажуть, що життя людей у тих місцинах було набагато краще, ніж по других сусідніх князівствах. Вони, звичайно, що пережили дуже великі потрясіння, було важко після батькової сильної руки. І коли вони вже стали удільними князями, а не князями цілої Галицько-Волинської, їм важко було відвоювати. Але, напевне, це велике материнське серце, це велике приязнь, як які вони спізнали під час гоніння за 17 років, їх наскільки зблизило, наскільки здружило, що навіть ті перипетії, які хотіли зробити з ними вороги, їм не вдалося. І молодший брат завжди був якби захисником, якби оракулом для запального князя Данила. І, звичайно, багато разів зарятовував його від смерті. Анна же, коли дійшла вже князівська зірка її синів, почала сходити на небесному схилі, почали говорити бояри, що твої сини нічого не можуть без твоєї волі, без твого керівництва, і вона тоді вирішила піти у монастир. Звичайно, що їй було важко. Хотів би вам зачитати рядки якісь, як написана книжка. Вона використана елементи старослов'янської мови. Багато слів, багато висловів тих, що колись вживали наші пращури, застосовано мною і зроблені цілий тлумачник слів, щоб зрозуміти, ввести нас або ввести читача, ввести той час. От, і хотів би я почати оцей розповідь з тої опису тої природи, яка була у Галичі. От, опис природи, напевне, можливо, є трошки похожий до цього часу, але він був і тисячі років такий назад. Літня днина доходила до викінчення. Затихла метушня в лісах і борах через свої життєві потреби. Все менше пташину лементу було чути по околіях. Вечоровий див мутив усі денні стрімління. Зграя шпаків надлетіла із гамором і криком усілася на креслату черешню, що тихесенько стояла на узбіччі лісової галявини. Сполоханий дикий вепр, що облюбував собі і облаштував неподалечку нічліжку, вискочив на галявину, не тямлячи, звідки може заскочити його небезпека. Невеличкий струмочок з джерельної водиці мирно собі жербонів, петляв поміж кущами ліщини, часом натрапляючи на загати з гілок, моху та осоки, і тоді розливався невеличкими озерцями, а так знову виривався з тої скрути і спішив по зову батька Данастору до зустрічі зі старшими сестрицями-хвильками, що вже його очікували, аби взяти братика в обійми. Руда стара лисиця вилізла зі своєї нори, майстерно виритої під розлогим дуплавим дубом, сонно позіткнула, але невблаганний голод давав про себе знати, і тепер вона бликала своїми очицями, визирала, як би чимось швиденько поживитися. А так, напившись чистенної студеної водиці з джерельця, побігла в пошуках чогось їстивного. Пахло конвалією і перепрілим листом. Одинокий погач сонно виглядав під час від часу з великого дупла старезного дерева.
Вечорове небо вифарбовувалося у 14 кольори, прикрашені вивершенням малих грозових хмар, яких кудись гнав небесний майстро лише йому відомими небесними стежинами. Пінилися під подихом сп'янілого від натуги брата вітрюгана вода у Данастрі. Кілька ромейських кубар, тучно нагружені крамом, старалися чим скоріше стати на укоти на галицьких пристанях. Гребці відчайдушно, може, з останніх сил гребли, бо не простить батько Данастр безпечності. Кине у оскаженілий вир водяної безодні всі їхні набутки та їхні життя. Розіб'є надрузки об прибережні скелі і їхні посудини. Над Галичем гримів громовило. Його служниці-блоскавиці краяли небо на великі куски, мов старий кожум'яка тяв шкури з товару великим кинджалом на чреві і у пінці. Небесна вись тепер вже не була така мила і потішна. Перунові пахолки вичорнили небесний простір, згромадили хмари виглядом небесних потвор, що готові кинутись на будь-яке живе створіння. До вечора ще була якась часина, але довкола потемніло, раз по раз гримав Перун своїми небесними колісницями. І так голосно і потужно, що на землі все принишло від того небесного його гласу і боязні, що ті стріли можуть поцілити кожного з них у їхніх схованках. У Галичі і на околишніх весях людишки полишили свої денні забаганки і клопоти, ховалися у своїх закутках, молячи Всевишнього за пощаду. «Вую Добрини, заберіть княжича у терем, щоб не перелякався страшної перунової сини». Та у тому не було потреби, бо малий княжич разом зі своїм невеличким мечем забився за одрину і все випитувався вуя. Що то за сила така гримить із гори? І чи не прийде той лютий комонний їх звойовувати? Може, вую він і не знає, що я маю меча і тому так бешкетує? Напевне, синовцю, але йому донесуть до вух, що тут замешкує такий моцар-войовник, котрий може з ним стати напрю. Так що засинай, княжичу, і нічого не бійся. Розкажи мені, вую, як мій дідусь Мономах бився з поганами і завжди їх перемагав. По якійсь хвилі малий княжич уже спав, міцно притискаючи до грудей свого невеличкого меча подарунок тата Романа. Та й вує Добриня задрімав біля малого отрока, бо днина була довгою. А княжич Данилко, мов непослідючий нору, так мов його тато Роман. Нехай у Бозі спочиває його душа. Молоденького Василька теж нагодувала кормилиця Ярина, поклала у колесанку на спочинок. Княгиня Анна якраз зі своєю повірницею розмислюють про те, що сталося. І Анна кривдується своїй наставниці, що як вона має пережити всі ті перипетії і викрутаси долі, як вона має виховати і привести до престолу своїх синів. І багато мудрого і багато повчального розказує її повірниця, але вони обоє лишається на тому, що переховатися можна тільки у довірених людей, а довірені люди Романовичі завжди опиралися на простих, на простолюдиню. Романовичі опиралися на середнє боярство, на грацьких людей, на майстрових, на купецтво. Бо ті люди їх розуміли. Вони були, кажімо, їхнього кола. І розуміли людей, а люди їх розуміли. І, напевно, через ту велику приязнь, ту велику любов до простого люду у княгині Анни і її синів, якраз так сталося, що Анна довела своїх синів до повноліття. Вони у Володимирі дістали це величне місто їхнього батька. І від того часу з Володимира почався їхній похід на Галич і на навколишні весі і городи, що вони прийшли до влади. І коли вже мама зрозуміла, що вона вже може зашкодити тоді своїм синам, вона приймає рішення, що вона стає
черницею, тому що у її роду, її народження у візантійських палацах її готували як монахиню у іонецькій обителі. Тобто для неї був вона, як, скажімо, принцеса мала свій монастир, збудований спеціально для неї, її виховували як монахиню до заміжжя. І вона, наскільки була розумниця, красива розумниця, що вона зуміла навіть в ті складні ситуації переховатися сама, відвоювати ті місцини Галицькі і Волинські і подарувати, скажімо, привезти до престолу князя Данила у Галич, а Василька на землі Волинські, які були, вони стали два князі, і тоді вона зрікається свого сану, і вона йде в монастир. І один такий з періодів, такий знаковий, коли княгиня йде на одну з Галицьких гір, така, яка вивершується над Галичем. Це зараз там вони, що, до речі, я пропустив, хочу сказати, що осідок Романовичів було якраз коло церкви Святого Пантелеймона. І церкву Святого Пантелеймона це будував Роман, а потім разом довершував разом своєю дружиною Анною, і їхні життєві осідок, тобто їхні тереми, їхній замок якраз було коло церкви Святого Пантелеймона. Якраз там місцина, там такий був закладений князівський сад, а воно вивершувалося, ця гора якраз виходила до Дністра, на той час батюшка Данастор, як казали по старій мові, і вона, виходячи на ту гору, вона звертається до, бо якраз гроза йшла, до грому, вона звертається до блискавки Зазовиці, до всіх природних сил. Вона як християнка, бо навіть така полеміка, коли я говорив з режисерами, говорив з письменниками, каже, вона ж була християнка. Так, але такий перехідний, коли людина опинюється на якомусь роздоріжжі, то вона оце старовірство і християнство балансують на якійсь межі. І вона, бачачи, що вона відходить за мури монастиря, і два їх молоденьких хлопці, Данилові 19, а Василькові 16, і вона полишає їх на сам з цим світом. Звичайно, що вона як мама, як княгиня, вона переживала за своїх дітей, вона переживала за тих молодих князів, і вона розуміла, що вона багато чого може ще допомогти, але одночасно вона розуміла, що вона більше шкоди принесе своїм синам, як вона відійде за мури монастиря. І от такий монолог княгиня Анна звертається до: «Ой ви, вітри буяни, не ламайте гілля на деревах у давному пралісі, не гоніть бистру хвилю по батюшку Данастрові. І ти, громовило небесний, не греми своїми залізними колісницями, не шли свої слів та перунових служниць зі заговиць на весі та городи, та на людочок милих. А прислужіться краще моїм синочкам, князям Данилу та Васильку, у їхній життєвій звитязі. І ти, ясний світовиди, зігрій мої чада, рідні у їхніх життєвих дорогах, стежинах. Так же вони єдина цілісність з людочками краю, плоть і кров, хліб та сіль землиці русичів». І ця така велична трилогія нашої давньої Галицько-Волинської історії, а потім вже, коли Київ підупав своїми князями, що не було сильного князя, тоді князь Данило і два полки князя Данила і князя Василька, вони пішли на Київ і стали на рубежах Дніпра. І першими якраз туди орди Батия напали на Київ. І наші галицькі полки разом з київським ополченням стали на захист отої нашої твердині Києва, і вони тоді згинули всі до одного воїна, і Київ був розграбований, але та величезна потуга зупинила
на якийсь час просування отих ординських тих вояків на рубежах Дніпра. І а вже пізніше вони пішли на Галич, пішли на землі якраз аж до Угорських гір. І оця така велична наша історія якраз лягла у основу трилогії, і хотів би я, напевно, звертався до того, щоб вона цікава чим? Тому що наша велична держава, більшої держави, як була Галицько-Волинська держава, з тих часів нас не було. І, напевно, що ця історія цікава для нас, для кожного пересічного чоловіка, для студентів, для учнів. І я навіть замахнувся на те, що хотів екранізувати, бо цього року Галичу 1125 років хотів екранізувати, але мені це не вдається. І, напевно, прошу людей доброї волі і щирого українського серця, бо ця історія, це є наші витоки, це наш фундамент, це якраз той час, коли ми були сильні, і ця історія вернулася зараз нас вже агресією сьогоднішньою. І напевно, що народ, який не знає своєї історії, не має фундаменту, напевно, що не знає свого батьківства, своїх коренів родових, напевно, що і не вартує у цьому світі жити. А так, як ми величний український народ, і ми сьогодні доказали велич українства, то я звертаюся до наших людей, до меценатів. Так що я прошу, якщо люди доброї волі і щирого українського серця поможуть видати і екранізувати цю нашу галицьку історію, це буде поступом у нашому українстві.